У Дніпропетровську через реформу транспортної мережі уже страждають пасажири. Автобуси змінили схему проїзду, і тепер люди змушені користуватись кількома маршрутами, а значить сплачувати більше. У міськраді стверджують, що головна мета проєкту – розвантажити центр міста. Коли нова мережа маршрутних таксі стане зручною для людей, з'ясовували наші журналісти. З житлового масиву «Парус-2» щоденно виїжджають тисячі людей. Єдиний зв'язок між цим районом та набережною Перемоги – 104-й маршрут. За проєктом нової мережі його скасовують, тож відтепер жителям доведеться витрачати на проїзд більше. Раніше я добирався до площі Октябрьської на роботу, відповідно, мені треба була одна маршрутка. Зараз, якщо убрати від маршрута, тільки пересадки. Либо вторая маршрутка, либо трамвай. Соответственно, все, кто умеет читать, они понимают, что стоимость увеличивается в два, ну или там полтора раза. Та подорожчання – це не єдина проблема. Збільшується і тривалість проїзду. 40 минут зараз займає, а буде гораздо більше. Для місцевої мешканки Олени нововведення теж створює численні незручності. Жінка каже, що неодноразово писала з цього приводу скарги до різних інстанцій та була на прийомах, але все марно. На мой вопрос, как могли лишить жителей Паруса непосредственной связи со спальным районом Победа, на это нам ответили, что будете ездить с пересадками, никого это не волнует. Від транспортних змін потерпають не тільки пасажири. Водії скасованих маршрутів взагалі залишились без роботи. На даному маршруті я проработав 3 роки. Вчора я узнав про те, що фірма в моїх услугах не нуждається, і в настоящий момент я безробітний. У водія Юрія ситуація ще гірша. Чоловік працював на власній машині, яку придбав у кредит. У мене ще машина в кредиті, більше року її платити потрібно чим-то. Розрахунок був на те, що буде стабільна робота тут, без змін, тим більше маршрут востребований. Сьогодні 104-й автобуси ще їздили. Щоправда, за кермом автомобілів невідомо чому опинились водії з інших маршрутів. Позвонили, все, сказали, ти з вечора, ти працюєш на 104-му маршруті. Наша знімальна група звернулася до міської ради. Там відповіли, що на зміну 104-го маршруту поставлять два інших – 122-й з житломасиву «Парус-2» та 119-й з «Перемоги». Оскільки це рішення прийняли позавчора, маршрути ще не отримали документів і не мали права діяти. Але справи це не змінює. Людям все одно доведеться їздити з пересадками. Рішення проблеми у міськраді пропонують таке. Это может решиться только в рамках приобретения проездных билетов. Мы сейчас обсуждаем этот вопрос с перевозчиками. Если мы определимся с перевозчиком, и он ведет проездной билет, то в этом случае отойдет и эта проблема. Прогнози щодо майбутнього водіїв у міськраді не менш оптимістичні. Там кажуть, на вулиці вони точно не залишаться. Як все буде, стане відомо до кінця року. До 2014-го нова мережа має запрацювати повноцінно. Артем Куля, Олександр Пронський, новини 11-го каналу.